Слава Ісусу Христу! Ви ж всі зібралися? Всі зібралися. А скажіть мені, чому ви всі такі зібралися? Не знаю. Ніна не знає. Я не знаю. У вас сьогодні перше урочисте святе причастя, так? Чи ви пам'ятаєте, коли ви були маленькими, як вас приносили до церкви хрестити? Чи агресні батьки пам'ятають чи не пам'ятають? Чи не пам'ятають? Пам'ятають. Добре, що пам'ятають. Бачите, коли ви були такими маленькими, маленькими, тим дуже-дуже маленькими. І вас на руках принесли агресні батьки і дали на руки. Ваші батьки дали на руки вашим хрестним батькам. І вони тоді приходили до храму і говорили за вас. Ну чому говорили за вас? Ви не вміли говорити тоді ще. І тоді за вас вони обіцяли, що будуть служити Богу. За вас вони відвікалися дияволу. І це вони робили за вас. Я би хотів дуже, щоб зараз ви самі особисто повторили цю обітницю, яку складали ваші хрестні батьки. Чи відрікаєтеся ви всілякого зла, гордині і дияволу? Відрікаємося! Чи відрікаєтеся ви всілякого зла, гордині і дияволу? Відрікаємося! Чи відрікаєтеся ви всілякого зла, гордині і дияволу? Чи обіцяєте ви служити Христові і вірити в Нього? Обіцяємо! Не дуже голосно. Чи обіцяєте ви служити Христові і вірити в Нього? Обіцяємо! Я дуже краще чую. Чи обіцяєте ви служити Христові і вірити в Нього? Обіцяємо! Наче, але ви тому мені обіцяєте. Ви обіцяєте кому? Богові. А як кажете, то треба подякувати. І тоді ваші хрестні батьки заходили до церкви і говорили молитву вірою. Тобто визнавали те, що вони вірять. Отже, зараз ми заходимо до церкви, ми будемо розпочинати святу літургію, і на літургії, так само, як на хрещенні, ви будете казати молитву вірою, молитву Отче наш, і буде славити Господа Бога. Ласкаво просимо заходити всім до храму. Пахощі зі славна божественна благодать і дар Святого Духа, помолімось. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімось. Заступи, спаси, помили і охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Спокійного і безгрішного Господа просимо.
християнського кінця життя нашого, безболісно, бездоганно, спокійно і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Христу Богові віддаймо.
сусіди Ріка, сестра Юліта, певно, ваша вчителька також, готували вас до цього знаменного чистого дня. І ми прийшли на літургію, на службу Божу. А хто відслужив першу службу Божу? Ісус Христос. Ісус Христос. А коли? На вечері. Він тоді зібрав апостолів, так? І відслужив разом з ними службу Божу. Він що брав? Хліб. Вино. І казав, прийміть і їжі. Вийте з неї всі цієї кров моя нового завіту. І буквально в п'ятницю Ісус Христос розп'ятий, і на третій день воскрес із мертвих. Ісус Христос сказав нам, щоб ми чинили ту літургію на спомин воскресіння Ісуса Христа кожного разу. І коли ми приходимо до церкви, то в церкві, подібно як на Тайній вечері, був, напевне, стіл, так? І на столі стояв хліб і вино. І тут, коли ми приходимо до церкви, тут також ми десь бачимо стіл, де буде стояти хліб і вино. А ну подумайте, де? Хто сказав? Як ти називаєш? Денис. Молодець Денис. Бачите, от подивіться, тут є іконостас, так? А за іконостасом, бачите, тут є, там, де священник стоїть. Що, як це називається? Святилище. Святилище, в святилищі. Престіл. Або просто сказати, ну, стіл, правда? Так. На якому ми зараз поставимо хліб і вино, і ми будемо молитися, і в часі служби Божої цей хліб і вино перетворюється в тіло і кров Ісуса. Тепер дивіться, за кілька якихось хвилин ви будете приймати тіло і кров Ісуса Христа, святе причастя. Як ви думаєте, коли Ісус Христос прийде до нашої душі, війде до нашого тіла, то що тоді станеться з нами? В нас очиститься душа. Так, в нас очиститься душа, і ми станемо трошки подібними до Христа. Тобто причастя будемо мати часточку будемо мати з ким? З Ісусом Христом. А відповідно, ми повинні стати трошки кращими, добрішими, милосерднішими. Тобто ми повинні бути добрими. Тому, дорогі діти, ми зараз будемо наближатися до тої такої урочистої події святого причастя. Тому важливо слухати службу Божу, кожну молитву. І зараз ми зустрінемося з Христом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Батьку, щедру та чоловіколюбство, єдинородного Сина Твого, що з ним же благословен єси, з пресвятим благим же творчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Святые,
Івана, коли починали, коли священник казав «Встаньмо, рівно, встаньмо зі страхом», перед тим визнавали свою віру, перед тим, як мали бути перетворені хліб і вино, хотіли і кров Ісуса Христа. Тому зараз, діти, ви будете самі казати молитву віру. Отже, ти також батьки і хрестні батьки, дивіться, священник зараз каже, двері, двері при мудрості будьмо уважні. Що це означає? Це означає, що той момент, коли зараз лишалися тільки ті, котрі є вірними, котрі завжди причащалися. Хто не причащався, давній час приходив диявол, замикав двері, і лишалися ті, котрі тільки причащалися. І тому кажеться, двері при мудрості будуть уважні. Тому батьки, пам'ятайте, що маєте завжди приступати до святого причастя. Бо причастя, служба Божа без причастя є неповною. Тому діти сьогодні, бачите, урочисто, є перші на повній літургії, вони будуть причащатися. Вже двері, двері при мудрості будьмо уважні. Вірю. Yeah.
Твою Христів, символізує Воскресіння Ісуса Христа. А коли Ісус Христос з'явився своїм учням, то вони казали, що вірую Господи, тобто вони повірили в Його Воскресіння, правда? І зараз ми так само скажемо молитву вірою перед Святим Причастям. Тому всі разом говоримо. Thank you.
причащається слуга. Боже, сили тату, маму любить дитину. Дитину, рано не вставай,
тобі тяжко буде, не йди до церкви, не молися, правда? Не роби, не слухайся, будеш так чи інакше. І той такий сильний вітер, такий знає, така, деколи занадто батьківську любов може дитину зламати. Тому, батьки, любіть своїх дітей, але легкою і мудрою любов'ю. Ви їх маєте навчити, що вони мають молитися кожного дня. Ви їх маєте навчити, що вони мають щонеділю бути в церкві. Вони мають шанувати вчителів, батьків, вони мають любити. І деколи для того треба принести маленьку жертву. Тобто свій час, знаєте, треба встати зранку, але зато ви будете мати з Богом колись велику утіху. Тому, діти, чуєте, що я кажу? Маєте бути радістю і потіхою для своїх батьків. А що для того треба робити? Бути чемними. Бути чемними. Слухатися своїх батьків, вчителів. Обіцяєте? Так. Ви сьогодні вже так багато обіцяли. Я тепер не знаю, як було всього дотримуватися. Ну, дехто не багато. Дехто не багато, так? Ага, хтось більше, хтось менше. Отже, я думаю, що зараз все змія робити, чи буде вручення пам'яток урочистого святого Причастя. Зараз буде вручення пам'яток першого Причастя. І так буде коротенький концерт, цей, який ми згодували, ну і тоді вже буде спільна. Підходьте до мене, Вікторія, ходи до мене. Цілуй хрест, тепер сестри мені пам'ятку. Матіїшин Вікторія.
Чупи, губи, зброю, серця, хліб і вино.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами, в праві своєму під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя. Молиться, читає во всій церкві, а славою.